Будь ласка, поки Василь Іванович іде, згадували тільки ОПЗЖ про... Ні-ні. Будь ласка. Будь ласка. Нестор Іванович, будь ласка. Дякую, шановний головуючий. Я завжди з повагою ставився до всіх опонентів, особливо тоді, коли вони дають об'єктивну оцінку нашої діяльності. Тому сподіваюся, що той настрій, з яким колега поважний Мазурашу висловлює свою позицію, вона буде домінувати в цій залі і служити на користь нашої країни. Дякую за увагу.